этой неделе Одессу посетил президент Украины Петр Порошенко. Гарант представил нового председателя облгосадминистрации Максима Степанова, провел совещание с главами южных регионов Украины с участием министров, а также обозначил приоритеты на следующие 12 месяцев. 2017 объявлен годом дорог в Украине. Взлетно-посадочную полосу международного аэропорта Одесса в этом году должны начать реконструировать. Об этих и других мессенджерах президента далее. В сессионном зале Одесского областного совета собрались чиновники, депутаты всех уровней, представители крупного бизнеса и общественники. Свое выступление Петр Порошенко начал с представления нового председателя облгосадминистрации Максима Степанова. Це є правильне рішення. Людина, яка має дві вищі освіти, людина, яка не нова на Одещині, має досвід роботи в якості першого заступника голови обласної державної адміністрації. Людина, яка налаштована тут працювати, а не їздити по закордонах. Людина, яка налаштована брати на себе чіткі зобов'язання. Він не лише господарник з великої літери, але й громадський діяч. Людина, яка має досвід державного керівництва. І я на сьогоднішній день такий пріоритетний для України регіон, як Одещина, впевнений, що на його чолі він зможе продемонструвати дуже добрий результат. Максим Степанов победил в конкурсе на ставшую вакантной должность главы Одесской облгосадминистрации. Результаты объявили 20 декабря. Максим Степанов родился 18 августа 1975 года в Сковородино Амурской области. В 1998 году окончил Донецкий государственный медицинский университет имени Горького. В 2004 году окончил Киевский национальный экономический университет. С 1998 по 1999 работал исполнительным директором «Энергосервис АТ». С 1999 по 2001 зам генерального директора компании «Торговый дом «Газ Украины» НАК «Нафтогаз Украины». С 2003 по 2004 зампредседателя Государственной налоговой администрации Украины. С 2008 по 2010 первый заместитель председателя Одесской ОГА Николая Сердюка. С 2011 по 2016 директор госпредприятия «Полиграфический комбинат Украина» по изготовлению ценных бумаг. Я полностью осведомлю, что это велика ответственность. Відповідальність працювати головою виконавчої гілки влади. Це відповідальність перед вами, пане президенте. Це відповідальність перед кожним мешканцем Одеської області. Я спрямований виключно на результат, а не на роботу заради роботи. Я впевнений, що ми в змозі всі разом дійсно в дуже стисли короткі терміни показати класний результат. Среди приоритетов на 2017 год Петр Порошенко назвал строительство и ремонт дорог, в том числе трассы Одесса-Рени и к другим райцентрам. Коснулись и темы Одесского аэропорта. Скільки нам обіцяли, що він буде завершений? Три рази терміни переносили. Цього року не лише будівництво, будівля аеропорту має бути завершена, а й смуга. Має бути нарешті розпочато її реконструкція. Ми говорили з міністром, я звернувся до нього з проханням по-новому організувати тендер, виділити кошти, причому не все треба робити за рахунок коштів державного бюджету. Організувати спеціальний фонд, під цей фонд надати не бюджетне фінансування, а бюджетне кредитування. І потім за рахунок кожного зліту посадки компенсуєте ці кредити. Все, це легко робиться. По словам віце-прем'єра і міністра регіонального розвитку Геннадія Зубко, в этом году результат должны показать и объединенные громады, поскольку бюджеты новых административных объединений увеличились в 7,5 раз. Ми очікуємо, що реформи галузеві в цьому році вони будуть активно впроваджувані в об'єднаних територіальних громад. Що я маю на увазі? Це питання опорної школи, це питання взагалі створення освітніх госпітальних округів, це питання додаткова можливості розвитку культурного та спортивного напрямку. І саме головне, ми бачимо, що сьогодні є така можливість саме як від держави підтримувати цей напрямок, так і від місцевих бюджетів.
Ожидают в этом году дополнительных поступлений от таможенного эксперимента с перевыполнением плановых показателей, запускают и новые проекты. Ми розпочали це дуже цікаво для Одеського регіону. Переговори з компанією DP World – це номер 3 компанія у світі. І Hutchinport – це номер 1 компанія у світі. Якщо вони дадуть, якщо ці переговори будуть вдалі, в цьому році вони війдуть в українські морські порти, ми пошлемо всьому світу чіткий сигнал. Тут можна інвестувати мільярди, це безпечне місце і це високий прибуток для ваших інвестицій. Первые итоги работы нового главы региона Петр Порошенко пообещал подвести примерно через 3 месяца, когда приедет в Одесскую область в следующий раз. Александр Полуев, Наталья Костенко, Валентин Мирза, Евгений Руденко. 7 канал.